сьогодні багатьох дітей батьки на фронті. Чи це може бути мама, чи це може бути тато. І тут фактично школа або садочок є такою провідною ланкою, підтримуючою ланкою для дітей. І тут важливо розуміти, як спілкуватися сьогодні з дитиною, якої тато на фронті, якої тато загинув, якої тато знаходиться в полоні. А також і мама може сьогодні бути на фронті. І тут важлива підтримка, розуміти, що з дитиною відбувається в процесі шкільного навчання. Да? Тобто, чому дитина сьогодні агресивна, вона поки чому дитина плаче. І як проводити саме навіть от уроки. Саме тому до Рівного приїхала столична тренерка, яка показала, які техніки можна використовувати, спілкуючись з дітьми, аби їм допомогти, та як поводити себе з родинами, які постраждали внаслідок війни. Направду, тема психологічної стійкості з кожним днем набирає все більшої актуальності. І сьогодні на заході присутні практичні психологи та соціальні педагоги наших навчальних закладів та дошкільних закладів. Профінансував тренера, яка поділилася своїми практичними навичками та методичними інструментами, благодійний фонд «Рокада». За результатами, скажімо так, комунікації з психологами, з соціальними педагогами, ми зрозуміли, що ми маємо на сьогодні вже і сформований запит, і маємо розуміння того, яку масштабну, яку велику і багатогранну проблему ми маємо. І нам потрібно не лише наш досвід, не лише досвід нашої громади. Ми маємо залучати і інших фахівців, інших психологів, аби та допомога, яку ми маємо надавати нашим дітям, зокрема те, що сьогодні буде говоритися, вона була найбільш фаховою. Ініціатором такої зустрічі виступив секретар Рівненської міської ради Віктор Шакерзян. Дуже багато саме дітей, які відчувають біль, коли вони, наприклад, зустрічають своїх рідних на війні. Це нам треба також їм знайти можливість їх підтримати, навчити їх далі рухатись, щоб вони теж навчалися. І я думаю, що і саме ті безвісті батьки, які пропали взагалі, тому тут наша мета і наш обов'язок безпосередньо забезпечити цю саме з ними працю. І наші психологи теж отримують хороші навчання і рухались так само далі. Тому що є багато викликів, але в свою чергу ми маємо теж забезпечити і самі семінари, і саме навчання, адже вони кожного дня фактично стикаються з тими дітьми, які втратили своїх рідних. До слова, такий семінар далеко не останній, який місто планує організувати, аби допомогти рівнянам спілкуватися з постраждалими внаслідок війни. Адже психологи та соціальні педагоги, як ніхто інший, мають знати, як спілкуватися з дітьми, підлітками, батьки яких перебувають в полоні, безвісті зниклі або ж загинули на війні. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.